привіт! Ну ось ми з вами знову і зустрілись. Це програма «В десятку» і я, ваша Ольга Гриців. Знаєте, я за вами вже встигла заскучати. А поки сумувала, знімала прес-конференції, брифінги, різні дипломатичні зустрічі. Але все-таки підготувала для вас порцію кумедних відео та жартів. Що ж, поїхали! Вже весна і всі хлопці та дівчата активно починають себе приводити у відповідну форму після зими. Хтось біжить в спортзал, хтось на фітнес. Є й ті, які обирають економ-варіант. Наприклад, на город з лопатою, тако 20 арів перекопав і вже кілограмчик другий скинув. Але якщо ви хочете своїми формами вражати всіх на повал, дивіться наступне відео. Уважно все слухайте, записуйте і не повторюйте помилок минулого. Ну, зачем есть мясо с картошкой? Ну, съесть ты с селедкой ее там, с рыбой. Ну, зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ты будешь спать, как ты проснешься утром? Ага, оселедець з рибою. Та ще скажіть, що червону ікру треба їсти. З теперішніми цінами нам тільки от воду з-під крана пити та й сухарі гризти. Оля, ціни на компослуги підросли. І на хліб також. Та ну вас! Своє життєве кредо «Головне не стояти на місці» Валерія Гонтарєва використовує навіть у роботі. Та що я буду довго розказувати? Дивіться самі. Не стій! Не стій, стривай! Не стій, стривай! Не стій, стривай! Не стій! Не стій, стривай! Не стій, стривай! Не стій, стривай! Селфі, селфі, селфі. Ця манія фотографувати самих себе перекинулась навіть на тварин. Фото чотирилапих активно набирають лайки в соцмережах та викликають посмішку на обличчі. Дивіться та вчіться! Що, фотографую? Чи що? Чорт, відео знімаю, ай! Це історія про дуже такого доброго, чуйного, ніжного чоловіка, порадника, господарника, не побоюсь цього слова, справжнього захисника природи. Я не знаю, що ще сказати. Масово палять траву. Масово. Це просто якесь жахіття. Люди добрі, спам'ятайтеся. Ну ви ж всі в кінці кінців християни. І не вбий відноситься також і до живності. Знищується верхній родючий шар землі. А ті пожежі, які були за останній час, один із мисливців сказав, що зайця обгоріло, вона навіть бачив. Ну слухайте, треба совість мати. Не говорячи там про жучки, букашки різні і так далі. Воно все жити хоче. Ви, мабуть, чекаєте, що я маю щось сказати про наступне відео. Те, що я хочу сказати, у Великій піст не говориться, тому просто дивіться. Доброго дня, шановні народні депутати. Доброго дня, шановні присутні. Нарешті я тут. Я вдячна за можливість висловитися з цієї високої трибуни. Нагадую вам про пісну істину. Сорі, мейбі це про пісні істини, але я їх повторюю. Так що ж зробив Національний банк за час мого керівництва і що ми будемо робити в цьому році? Мабуть.
Аналізуючи ситуацію, яка склалася на даний час з курсом долара та євро, а також зростанням цін, можна зробити висновок, що скоро нам всім може настати велика, ви зрозуміли. Без зайвих слів, коментарів та інших сентиментів. Просто дивіться та покращуйте свої знання. А як прийти до собору Паризької Богоматері нам? Не підкажете? До собору? Ну, я не знаю, як ще її називають. Паризької Богоматері, куди нам треба йти, щоб попасти? Ну, це, напевно, що в центрі вам треба питатися. Тут кого? Переважно в центрі, бо кажуть, що Івано-Франківськ почав будуватися прямо від самого ратуші. Але наскільки це правда? Бо якщо взяти, що Івано-Франківськ починався будувати з цього від ратуші, бо вся Позитрон вулиця, це є, можна сказати, в старовину це була, як би сказати, це були яри, туди були тисті місця. І до чого Франківськ стоїть на такому міцному ґрунті, що можна так пояснити, що скільки туди наші землі завезли землі, щоб побудувати таке місто, туди розширити. Фактично, воно Франківськ не є велике місто, але дуже чудове. Знаходиться собор Паризької Богоматері? Ну, я сам не місний, але мені кажеться, в центрі. Як пройти до собору Паризької Богоматері? Не знаю. А де він знаходиться? Париж. Так. В Італії. Ні. В Італії, у Париж. Знаходиться собор Паризької Богоматері? Вибачте, будь ласка, я не хочу відповідати. Просто скажіть, де він знаходиться, куди пройти нам, бо ми заблукали. Собор Паризької Богоматері? Тут точно ніде. А де він знаходиться? Будь ласка, відстаньте. Як пройти до собору Паризької Богоматері? Заблукали. Де? Івано-Франківську ви хочете? Ну, а де знаходиться? В Парижі, звичайно. Як пройти до собору Паризької Богоматері? Бо я щось заблукала, хочу так подивитися. Я так ніколи не був, на жаль, не знаю. А де взагалі знаходиться собор Паризької Богоматері? В Парижі. Ага, то мені треба тільки брати білет і їхати. Від до Парижа. А як пройти до собору Паризької Богоматері? Не знаю. Не знаю. А де він знаходиться? В Франції. А де знаходиться собор Паризької Богоматері? В Парижі. В Парижі. Так. На які дві країни розділилась Чехословаччина? Чехія і Словаччина. А де знаходиться собор Паризької Богоматері? І коротко про те, що нас чекає впродовж цього року. Хтось цієї ситуації просто плаче. Зовсім протилежна реакція. Mi mando buona notte, a mia mano vai l'acqua e me la voglio via su io. Чоловіки бувають різними – брутальними, дотепними, ніжними, романтичними, інколи ображеними, але це все дурниці. Головне, аби чоловік був не скупим. Правда, дівчата?
Плачу за все, плачу за все, плачу за все. І за вино, і за любов, і за печаль. Плачу за все, що день нам завтра принесе. Душі не жаль, мені в душі не жаль. Що ж, на сьогодні це все. Та ви не забувайте, що в кінці місяця в нашій підсумковій програмі ми будемо нагороджувати та номінувати усіх тих, хто зумів яскраво виділитись з-поміж усіх інших. Можливо, серед домінантів будете саме ви. Бережіть себе та Україну! Па-па!